Парі матч. Вривайся в зарубу. Друзі, всім привіт! Експорт.UA радий вітати вас на хокеї. Запрошуємо вас до Броварів на арену Термінал, де в цьому сезоні свої домашні матчі проводить команда Крижані Вовки, яка представляє місто Київ. І сьогодні в суперниках у команди Євгенія Каштанова чинний чемпіон України хокейний клуб Кременчук. Зараз побореться. Тепер уже від нього силовий у відповідь проти Володимира Алексюка. І Григорян кидок із-під Костянтина Карпова. І гол 1-0. Кременчук все ж таки доводить справу до логічного завершення. Сазонова під кидок Кисельову. Той на п'ятаку, ніхто йому не заважає. Кидок в один дотик, і Стельмах безсилий. Намагаються Вовки грати дисципліновано і терпляче вичікують свій шанс. Біля чужих, а тут 2-0, все ж таки, і це знову Андрій Денискін уже дійсно, як на тренуванні, тут переграв суперника і кинув низом в дальній кут, Стельмах був безсилий. Погляньте, як, ну просто як стоячого об'їхав Бориса Андрющенка і без проблем потім розібрався із голкіпером. Григорян пішов вперед, ніхто його не зустрічає і чомусь не наважився кидати самостійно, віддав передачу і, як виявилося потім, дарма. Пас до адресата не дійшов, а кидок був би результативним, можливо, а стає результативним кидок у виконанні хокеїста Крижаних Вовків. 1-2 за 2 секунди до кінця першого періоду Вовки одну шайбу відігрують. Ось вам і спортивне правило. Спеціально для Давида Григорянка. Тут, звичайно, Панков розстрілював уже порожні ворота. Перший кидок від Маландіна. Рикошет точнісінько на гак-ключки Панкову, і той розстрілює. Падіння і піднята рука Віктора Качана, буде вилучення у складі Крижаних Вовків. Причому, але на відкладеному штрафі Кременчук закидає. 3-1. Була підставлена ключка саме Орловим. І через буквально декілька секунд після свого нереалізованого моменту Дмитрій Орлов все ж таки відзначається дебютною шайбою в цьому сезоні. Ще раз акцентую увагу у своєму першому матчі. З десяток секунд він украв у Крижаних на цю більшість. Ємєлін, вхід в зону, передача на синю лінію, кидок, 2-3, більшість 5-3 реалізована Крижаними Вовками. І потужний кидок, здавалося б, занадто прямолінійне рішення від Жигалова. Кидок з дальньої дистанції, але кидок такої сили, що Новіцький не справляється з ним. Гра продовжується, Панков уже на протилежному кінці майданчика, простріл на п'ятак, там вів боротьбу Ємєлін, але проти нього були відразу два суперника. Кидок з дальньої дистанції і свисток, по-моєму, через те, що в шолом шайба влучила Новіцькому і потрібно йому вправити амуніцію, ну і взагалі пауза не завадить. В таких випадках, коли в шолом, в район шиї, шайба прилітає голкіперу, зазвичай арбітри гру зупиняють. Судячи з усього, був. Що? Напевно, що Олександр Бойових, Савицький, ой-ой-ой, 4-2, Кременчук. І хто віддає цю передачу? Олександр Бойових, який проїхався вздовж борту, віддав цей пас із-за воріт, перебуваючи в оточенні двох суперників. Двоє було із Бойових за воротами, так ще і третій туди рвонув Карпов. Там продовжуються суперечки. Сьогодні дуже важкий матч в плані суддівства. 5-2. 5-2, і тут все моментально зробили кременчужани, виграли вкидання. Провалився Фроленко. Бачимо, що саме він опікав Пукса, але дозволив йому від себе відірватися, ну, а потім без опіки кинути поворота. І трохи
підняти свій відсоток реалізації більшості, ну, тому що він зовсім не той, який має бути у Кременчука. Момент! І гол! Все-таки гол! 6-2. Більшість вдалося реалізувати, нехай і не за класикою. Швидка атака, без якогось розіграшу, відразу на п'ятак. Заштовхали. Парі-матч. Вривайся в зарубу.